Сьогодні на газорозподільній станції у селищі Березівське пролунав потужний вибух, потім сталася пожежа. Наразі на місці працюють рятувальники, вони продовжують розбирати завали. За попередньою інформацією, двоє людей загинули, вісім опинилися у лікарні. Тут постраждали 9 чоловік, 8 госпіталізовано, 2 людини, на жаль, загинули. Трагедія сталася близько 11-ї ранку. Дві бригади газовиків, всі вони мешканці Дергачівського району, виконували планові роботи з підготовки до зими. Сьогодні планові роботи проводилися по заміні задвижки на газопроводі середнього тиску. І щось пішло не так. Да. На місце трагедії вже приїхали родичі тих, хто сьогодні був на зміні. Вони намагаються дізнатися, хто саме опинився на лікарняному ліжку. Медики, в свою чергу, кажуть, п'ятеро в опіковому відділенні, двоє в реанімації, один з чоловіків в операційній. На всіх різного ступеня і важкості травми, крім опіків, це забої численні, це черепно-мозкові травми, це контузії. На місці зустрічаємо представника «Харківміськгазу», але він не надто говіркий. Произошло, ви ж бачите все, я звиняюсь. Ні, ми не бачимо, розкажіть, будь ласка. Можете убрати? Хто винен у трагедії, наразі з'ясовують слідчі. З Березівського газ розподіляється між найближчими населеними пунктами. Тож зараз без блакитного палива залишилося 3,5 тисячі абонентів. Світлана Гічиніна, Ніколь Костенко, Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».